Судячи із почервонілих носів наших громадян і з прогнозів гідрометцентру, тепла ми цього року більше не побачимо. Тільки сумувати з цього приводу все ж не варто. Найвразливіша хворобами група у цей час – діти. Існують різноманітні загальні правила, дотримуючись яких можна захистити вашу малечу від переохолодження. Одне з цих правил – вітамінотерапія. Достатня кількість вітамінів в дитячому організмі забезпечує своєчасну реакцію імунних клітин на появу інфекції або вірусу. Тобто, чим менше вітамінів дитина вживатиме, тим активніше хвороботворні бактерії зможуть розмножуватись, не зустрівши гідної відсічі. Також важливий захисний фактор – одяг. Про те, як правильно вдягнути дитину у холодну пору року, розкаже Ірина Большакова. Тож, увага на екран. Прогулянка для дитини, мабуть, найцікавіша частина життя. Аби зробити її комфортною та легкою, особливо у прохолодний період, батькам варто дотримуватися певного балансу, щоб дитина не перегрілася і не переохолодилася. Одіть дитину так, щоб максимально зберігати тепло, при цьому дозволити дитину рухатися активно, прыгнути в ту же лужу, як вони це люблять. Часто батьки, остерігаючись можливих хвороб дитини, скоріше турбуються питанням, як би дитині не захворіти на прогулянці. А це, як вважають педіатри, є найпоширенішою помилкою. Здоровим смислом я руководствуюсь. Смотрю, скільки градусів на вулиці, смотрю по прогнозу погоди. Вихожу, можу вийти на балкон, посмотрети, як холодно, тепло, і так я одягаю дітей. Стараюсь не кутати. Особливо турботливі батьки та бабусі і дідусі часто стають ініціаторами надмірного укутування малюка. А насправді дитина краще переносить прохолоду, ніж занадто теплий одяг. Його потрібно одягти по погоде, в комфортную для него одежду, в курточку, которая имеет несколько мембран, которая будет его максимально защищать, ему не будет холодно, но при этом он не будет излишне потеть. У іншому випадку дитина починає виридувати і плакати. Це сигнали, які часто залишаються батьками непочутими. Особливо небезпечно вдягати велику кількість одягу на дітей, які вже почали ходити. Перекутування приводить до того, що дитина чаще потіє, більше потіє, менше рухається, потім устає, і в итоге чаще боліє. Велика кількість одягу порушує природний теплообмін і створює перегрів. А це перша передумова для застуди. Саме тому важливо одягати дитину відповідно до її рухової активності, а також за погодою. Ми одягаємо шапочку, звісно, ми одягаємо легкі перчатки, але слідимо за тим, щоб це не було 2-3 шапочки, одна тоненька, хлопчата, бумажна, зверху шерстяна, як це люблять наші бабушки. І остання порада. В холодний період року спочатку зберіться самі, а тільки потім одягати дитину. І гарної вам прогулянки!